Є свято гарне ж в Україні. Хай святий із неба в оселю кожну зазирне. Ми зірочки яскраві спустилися з небес. Всіх просимо ласкаво на вечір із чудес. Мелодія чудова, лунає тут і там. У нічку чу святкову, наспича діточкам. Thank you.
чекають? Ще й танцюють, та й співають. А я, Лінь, скажу вам певно, ця затія все даремно. Бо потрібно всім малякам лиш одно – байдикувати. Тата, мама, помагати? Ні, лиш у смартфоні грати. Звісно, спати. Шари-вари, тінь-тірі, нападе на всіх вас лінь. До подушки приліплю, Миколай. Ось завітаю, а його тут не чекаю. Ото буде сміху, ліні на потіху. Плясні діти, що ж тепер робити? Не буде вечірки, сумно кожні зірки. Хай на наше свято вийдуть хоч звірята. Саме звичайна я, ніж подруженька моя. Спать до ранку не лягаю. Скрізь літаю, всіх лякаю. Ти лякаєш? Не спи. Як це? Робиш покази. Я ось крилами тріпочу. Жарко. Сліпи, кармати, хочу. Та ти на вечірку. А тут сліпи, кучу, сліпи, мабуть, це сліп ти мені. А скажи мову, а поспівчись. Гей, не спи, вставай, мідус. Лінки тут не кикнедуть. Тут в гімназії побувала, діточок усіх не спав. Котику заграй, гучніше, стане в хаті веселіше. Станьмо у коло, вечірку почнемо. Лінощі всякі і сок відженемо. Ти знали б ми слова.
не захочемо читати, малювати, прибирати. Будем бати, тіме бати, і не шоху не нубати. За зумоня Миколай не повіде у нас клаю. Попу вихнути халепи, ніч вивіганяйте герою. Тобі всі добрі справи для душі, а не для слави. Ой, хто-хто Миколая любить? Ой, хто-хто Миколая служить? Святий отче Миколай, Миколай, на святий час помагай, Миколає. Yeah!
стук, слава ті Бог. А чи сюди я потрапив? Садочок Санечко? Ну, кажіть, чи Санечко? Так. Але я чув, що ви дуже чемні діточки. Лінь гуртом ви всі прогнали. І на мене не чекали. Чекали мене на коло? Так. Ну, але я бачу, діточки, що у мене дуже багато ігор. Ви бачите, коли? А то ви такі чемні. А ну кажіть, чи ви чемні, чи ви? Ну, але я, якщо сюди до вас небо, то я чув, що дуже ви чогось кричали. Що таке було тут? Ну, кажіть, чи ви кричали? Свято! Свято! Ага. Ну, але чогось дуже кричали, виховати Ліна вас було таке? Музика була. Молодець, рятує ситуацію. Ну, зараз ми, діточки, побачимо, що мої ангелики тут мені приготували. А, дітки, а лист ви писали? Писали. І ви знаєте, що у листі? Так. Що ви писали у листі? Ступіть трошки. Зараз ми побачимо, чи Миколайчик приніс вам гарні подаруночки, ті, що ви писали. То нині Миколайчику подаруночки. Цей подаруночок наш? Так, є у нас хлопчик Тарас. Але хлопчик Тарасе в нас не дуже чемний, бо він не їсть кашку, кричить дуже на репетиції, не схотів їсти сьогодні голубці, було таке? Не було. Не було. Ну то чемний хлопчик, він дуже. Більше він буде слухати. А ти обіцяєш Миколаю, що ти будеш чемний? Так. А це мови таке голосно. Це ви сипаєш? Так. Є у нас хлопчик. Станьте в чергу, гарно. Посуньтеся. Дуже чемний наш хлопчик. Але він чогось все столової йде пісяти. Правда? Правда. Правда. Кашку їсти не хоче. Правда? Хочу. Хочеш. Ти вже будеш їсти кашку, так? Так. Чемний наш хлопчик Віктор. Дивіться, який він був чемний, який у Миколая великий подаруночок приніс. Це в нас дівчинка Еля. Еля таке писала у листі Миколаївичу? Ну, такі є. Але скажи мені, Еля, ти школярка? Правда, Еля школярка. Еля ходить до садочка спати? Чи не спить в садочку, Еля? Не спить в садочку, Еля. Не спить в садочку. Це наш хлопчик малесенький, такий Святославчик є. А мені як не буде? То чекай, Святославчик? Мені так. Що це таке, машина? Ти такої хотів? Молодець. А хлопчик чемний. Він спати збігає, їсти їсть, лиш кашку не. Так, сісті, куди ходьте, перезвіть. Іван. Іваночка, де наша дівчинка? Іваночка. Іваночка чемна дівчинка, але чогось дуже я не бачив тебе давно в садочку. Ти приходиш дуже рідесенько до садочка, правда? Вже будеш ходити частіше? Ну, чемна дівчинка. То дівчинка Софійка у нас є. Де є Софійка? Так. Ну, Софійка. А мені? Софійчику, тут, напевно, ангелики тобі поставили щось дуже малесеньке, тому що я не хочу розповісти. Дівчинка Софійка чемна. Правда? Чемна, кашку їсть, їсти, їсть, говорити, говорити. Правда? Чому? Як ви писали,
Дивіться, хлопці, знаєте, все писав Миколайчикову подарунку? Є у нас дві дівчинки, Ксенія і Юля. Вони наші школярки. Я хочу такі так. Гарно вчуться, чемні. Але Юлечка чогось весь час плаче. Чого Юлечка весь час плаче? Чого вона показує? Більше не буде Юлечка плакати, правда? Є Давидик. Хлопчик у нас Давидик. Є у нас хлопчик Давидик. Але Давидик чогось тепер весь час не хоче їсти. А я хочу такий тато. Правда? Я хочу такий тато. Правда чи ні? Будеш же їсти, обіцяєш? Ну я даю трактор, якщо їж. На голос не кажи. Дівчинка є у нас Веронічка. Веронічка темна дівчинка. Лишень не може добре заснути, так? А потім засинає, так? Молодець. Є наша дівчинка Катерина. Ой, Катеринка у нас, напевно, школярка гарна, тому що вона хоче малювати. Так? Дівчинка дуже у нас гарна Катериночка. Але вона чомусь плаче, як йде весь час в садок. Чому вона плаче? Більше не будеш плакати? Є в нас хлопчик, другий Тарас. Але він чомусь став дуже нечемний Тарас. Не хоче більшість розказувати, кашку не хоче їсти, правда? Подарунок я даю на другий рік, як я прийду, аби ти був чемний, добре? Та вийдемо, що? Їсти голубці, правда? Правда? І спати не хоче в обід. Правда? Будеш спати. Владик, він дуже у нас чемний хлопчик, він гарненько спить, кашку пробує, не може їсти кашку, але він дуже чемний, правда? Школяр. Школяр у нас. Буде малювати. Але ще щось на колеті має дуже сіль. Дуже тут чогось багато. Що вони ще поклали? Подарунки ще поклали. Ярочки ще дітка поклали. Дітки, а що ти їм сказати? Я хочу Миколайчику такий подарунок. Я була чемна цілий рік. Миколайчик до дорослих приходить тільки вночі, а до дітей приходить і вдень, і вночі. Подобно, я вночі бачу вночі. Thank you.
це Миколаю? Я знаю. А ну, розкажіть, бо він чекає. Давай. А хто ще який фішок? А ну, Юлечку, кажи. Ми з Юлечки, я так спустилася з небесу. Тих косе море стало на вечір і щодесно. Добре, ви це вже розказували всі. Миколаївці, наляпаєте. Розкажіть, Миколаївці, молитву, яку ви знаєте, бо ви... Та мав дуже добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до оселі бідняків. А там підкидав подарунки у вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Минули роки. Миколай став священником. Всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Коли помер Миколай, Господь спитав його: «Чого бажаєш, мій Миколаю?» «Дозволь мені сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей». У ніч з 18 на 19 грудня потрібно написати лист прохання до святого і сподіватись на здійснення мрій.